Неповнолітню дівчину розшукують на Кіровоградщині. 16-річна Вікторія Макаренко із села Китрисанівці Кропивницького району вийшла з дому вночі 14 серпня і досі не повернулася. Наразі зниклу розшукують правоохоронці, рятувальники, кінологи, водолази, односельці. Її прикмети – на зріст 165 сантиметрів. Має худорляву статуру і темно-русяве волосся. Всі, хто має якусь інформацію про місце перебування Вікторії Макаренко, просять негайно повідомити до поліції. Останній раз вона виходила на зв'язок близько півночі. Прийшла додому, батьки її бачили, лягла відпочивати. Потім о 2-й годині батьки проснулися, побачили, що вона відсутня там, де відпочивала. На телефоні дзвінки вже не відповідала. Зареєстрували ми, до нас звернувся батько в понеділок, зареєстрували ми кримінальне провадження по статті 115 «Вбивство з позначкою безвісно відсутня». А раніше ніколи такого не бувало, взагалі не бувало такого. Не склонна до суїцидів. Просто відпросилася папа гуляти, папа, ну, компанія там була не дуже хороша, папа їй не дозволив. До вечора все було добре, ми стирали ще до вечора. А вночі його нинішня жінка тягнула стирати чи кормити дитину, бо в них маленька дитина зійшла. І зразу почали шукати по сусідам, на ранок вони вже і люди підключилися. Загинув на Донбасі від кулі снайпера військової з Кіровоградщини. Артему Мазуру було 26 років. Він родом із села Веселе Приютівської громади. 16 серпня близько 22:00 під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області отримав вогнепальне кульове поранення, несумісне із життям. Залишилась у нього мати. На жаль, одруженим він не був. Дітей в нього немає. Прощання з старшим солдатом Мазуром відбудеться 19 серпня у селі Веселе Олександрійського району об 11:00. Ще один центр масової вакцинації запрацював у Кропивницькому. Облаштували його в приміщенні Подільської районної ради по вулиці архітектора Павученка. Крім того, центр вакцинації, що знаходився в приміщенні 6-ї школи, перенесли у будівлю Кропивницької міської ради. Отримати щеплення усі охочі можуть щодня з 9 по 15 годину. 14 ясельних груп можуть скоротити у дитячих садках Кропивницького. Все через недостатню кількість дітей. Цього року у дитсадках обласного центру зареєстрували на 500 дітей менше, ніж торік. Відтак прогнозують і зменшення першачків у наступні роки. Перших класів ми набираємо 94. Відбувається зменшення перших класів. Якщо у нас зменшується кількість дітей, які народжуються, і відповідно вже у нас поступово буде зменшуватися і кількість дітей в перших класах. Якщо батьки на 1 вересня, до 5 вересня, ті, що зареєструвалися в садочки, не приведуть дітей, то можливо ще зменшення кількості груп, які ми відкриємо. Відзначати 30-ту річницю Незалежності та День Державного Прапора України готуються у Кропивницькому. 23 серпня буде хода «Народжені вільними», велопробіг у вишиванках та церемонія підняття найвищого в області Державного Прапора України. 24 серпня відбудеться нагородження жителів Кропивницького, які зробили значний вклад у розвиток своєї території. У центрі міста працюватимуть локації з розвагами. Також транслюватимуть онлайн виконання гімну всіма територіальними громадами Кіровоградщини. На площі Героїв Майдану відбудеться марафон 30 пісень української незалежності. А на Казачому острові – концерт «Рок на Інгулі». Кожна область, кожен район, кожна громада буде в цей день, 23 і 24 серпня, показувати ті результати, які вона має, які вона може презентувати себе як територію. І ми, відповідно, в області маємо долучитись до цього.
На затишну і гостинну зону відпочинку перетворив своє подвір'я Богдан Вітик з Олександрії. Окрім квітів і доглянутого газону, тут є фонтан і басейн. Чарівності і загадковості додають саморубні статуї та барельєфи. І все це зроблено власноруч. Двір господаря потрапив у десятку переможців щорічного олександрійського конкурсу «Краща садиба». У створенні ландшафтного дизайну чоловік керувався досвідом поляків. Був на заробітках в Польщі. Подивився, як люди живуть, як люди облагоустраюють свої маєтки. Ну і загорілася в мене ціль така, щоб коли я приїду додому, я собі теж так побудую і все так зроблю. Ну, просто що я склонний, як кажуть, к дизайну, роблю сам скульптури. Ну, іменно такі лебеді, там аїсти, там друга намічається композиція. Живий струмочок. А це садиба Ольги та Василя Ковтунів. До її облаштування долучилася вся родина. Допомагали син і донька зі своїми сім'ями. Тож і акцент у подвір'ї зроблений саме на відпочинок дітей. Адже щасливі дідусь і бабуся мають вже четверо онуків. Це наше гньоздишко для дітей, для внуків. Вони тут постійно, діти тут, вони йдуть сюди з удовольствием. За городом доглядаю я. За травичкою, за всім ландшафтом доглядає чоловік. Ну, ми все робимо разом. Кому що це сподобається, то і робимо. Ну, більшинство він в мене так, це в нього. Говорили нам, ви, напевно, держите садівника, що у вас так добре. А ми садівник, чоловік і я. Кращу садибу в Олександрії обирають 11-й рік поспіль. Цьогоріч на участь подали 18 заявок від 12 квартальних комітетів і 2 з села Головківки. Серед них конкурсна комісія визначила 10 переможців. Кожна садиба, вона вартує нашої уваги. Це неймовірний двір, неймовірні квітники, альтанки, облаштований кожен двір або плиткою, або заасфальтований. Дуже багато класних таких дозвілєвих зон, як для дітей, так і для дорослих. Нам на засіданні нашої комісії було складно визначитись, хто ж все ж таки найкращий, оскільки майже всі садиби отримали 120-110 балів, і от між ними треба було все ж таки обрати цих переможців. До складу конкурсної комісії увійшли голови квартальних комітетів, працівники міської ради і старости населених пунктів. Переможців та учасників конкурсу традиційно відзначать під час святкувань з нагоди Дня Незалежності. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СБН. Ранкову руханку провели для малечі у Кропивницькому. Таким чином відкрили низку святкових заходів до 30-ї річниці Незалежності України. Участь в акції взяли понад 300 дошкільнят. Це вихованці 19 дитячих садочків обласного центру. Підтримували наймолодших кропивничан, їх батьки та вихователі. Привітав малечу очільник міста Андрій Райкович. Відкривають святкові заходи наші малечі, наші діти, наше майбутнє. І ми віримо, що і наше майбутнє, і їхнє майбутнє, і майбутнє нашої рідної України буде щасливим, буде незалежним, буде вільним. Ми будемо країною самодостатніх, розумних людей, великою європейською нацією. Вісімнадцятого серпня погоду визначатиме холодний атмосферний фронт з заходу. Вдень очікується короткочасний дощ. Вітер північно-західного напрямку 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря вдень підніметься до позначки 26-31 градус. Вночі становитиме плюс 15-20 градусів. У Кропивницькому вдень 27-29 градусів, вночі 16-18 тепла.